Надання для України далекобійних ракет міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон запропонував Німеччині обміняти ракети «Таурус» на британські «Storm Shadow», щоб надати Україні далекобійне озброєння. І от він каже, ми готові розглянути усі варіанти для досягнення максимального ефекту для України. Ідея британського міністра полягає у тому, що Німеччина могла би поставити «Таурус» до Британії, а британський уряд натомість надав би Україні додаткові ракети Storm Shadow. Ми сповнені рішучості тісно співпрацювати з нашими німецькими партнерами з цього та усіх інших питань, щоб допомогти Україні. Але він не хотів би, як каже, розкривати деталі і розповідати нашим опонентам про те, що ми маємо намір робити. Кемерон відкинув будь-які побоювання щодо постачання крилатих ракет, може призвести до ескалації війни в Україні. Він каже, цілком можливо накласти обмеження на використання цієї зброї, щоб гарантувати, що вона жодним чином не сприятиме ескалації. При цьому підкреслив, що Британія довіряє запевненням, наданим Україною, а також додав, що в Лондоні загалом задоволені досягнутими домовленостями. Інакше, каже, ми би цього просто не робили. Нагадаю, що наприкінці січня газета «Handelsblatt» повідомила, що Велика Британія запропонувала поставити в Україну більше своїх крилатих ракет «Storm Shadow» в обмін на «Таурус» від Німеччини. Згідно із цією ідеєю, Британія або Франція могли би отримати «Тауруси» зі складів Збройних сил Німеччини. Натомість Париж або Лондон, відповідно, могли би передати до України більше своїх крилатих ракет, які вони вже і так постачають, але наразі тримають у себе, бо не мають можливості робити додаткові поставки. А так, могли би зробити такий собі обмін. Видання «Шпігель» тим часом з посиланням на джерела повідомляли, що Німеччина розглядає свою участь у питанні надання крилатих ракет в Україну, якщо відбудеться обмін цими ракетами із союзниками по НАТО. Тим часом депутат німецького Бундестагу від «Зелених» Антон Хофрайтер підтримав британську пропозицію про обмін ракет «Таурус» на британський «Storm Shadow», щоб дати Україні далекобійне озброєння. За його словами, було би краще, якби канцлер Німеччини Олаф Шольц не блокував постачання «Таурусів» для України. Але поки Україна не отримає більше крилатих ракет, такий кільцевий обмін – це можливість. Тому депутат також переконаний, що Шольц не повинен стояти на заваді і щодо цього. Ми собі можемо нагадати, що основне побоювання з боку німецького канцлера полягає якраз у тому, що ці «Тауруси» можуть долетіти до території, скажімо так, Росії і побоюються через те, що Україна завдаватиме ударів по території Росії якраз, а це може призвести до ескалації і залучення Німеччини у війні. І от союзники західні, зрештою, знайшли потенційне вирішення цього питання. Це обмін одних далекобійних ракет на інші далекобійні ракети. Тим паче, що британцям, наприклад, боятися в цьому питанні нічого, бо вони і так постачають Україні далекобійне озброєння. Просто тепер зможуть робити це в більших масштабах, якщо обмінюватимуть «Тауруси», наприклад, на ці ж самі «Storm Shadow».